9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Центральна виборча комісія підбиває підсумки першого туру президентських виборів. Вже опрацювали 98% електронних протоколів. Наразі перемагає шоумен Володимир Зеленський. Він набрав 30,26% голосів. У нинішнього президента Петра Порошенка 15,92%. Він на другому місці, на третьому лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. В неї 13,38%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка свої голоси віддали 11,66%. Відсотка виборців. Він на четвертому місці. Другий тур президентських виборів відбудеться за 3 тижні, 21 квітня. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель уже привітала Петра Порошенка з виходом у другий тур. Про це повідомляє прес-служба адміністрації президента. Під час телефонної розмови з українським главою держави Меркель відзначила чесність і змагальність нинішніх виборів. Також лідери обговорили майбутнє нормандського формату, звільнення заручників Кремля і можливість розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Країни Великої Сімки схвалили висновки ОБСЄ щодо першого туру виборів українського президента. Відповідну заяву група послів G7 із підтримки реформ в Україні опублікувала на Твіттері. У ній йдеться, що голосування цьогоріч було конкурентним і, крім того, відбувалося у безпечних і мирних умовах. Загалом до України прибули майже 2,5 тисячі іноземних спостерігачів. На їхню думку, волевиявлення відбулося без системних порушень і з дотриманням принципів демократії. А от українські комісії порушення зафіксували. Докладніше у наступному матеріалі. Канадська місія незалежних спостерігачів – одна з найбільших серед тих, що прибули до України на час проведення виборчої кампанії. Відвідали майже 900 дільниць. Вибори були досить чесними. Іноземні спостерігачі побачили загальну довіру виборців до процесу та бажання здійснити волевиявлення. Однак буде другий тур виборів і будуть парламентські вибори восени. В українців був перший шанс запустити демократичний процес обрання влади. Крім того, канадці радять українським кандидатам у президенти більше уваги у своїх програмах приділяти гендерним питанням, а українське медіасередовище називають відкритим та динамічним. А от американська місія наголошує, хто б не став наступним президентом, головне – Україна має продовжити розпочаті антикорупційні реформи. Сама суть виборів – це протест проти засилля чиєїсь влади. І нещодавні результати екзит-полів – це індикатор того, що довіра до нинішньої політичної еліти є недостатньою. Це досить цікавий випадок. Утім, не міжнародними спостерігачами єдиними. Працювали й у день виборів на дільницях понад 2 тисячі їхніх колег з України. Кажуть, порушення були, але не системні. Проведення дня голосування відповідало нормам чинного українського законодавства та міжнародним стандартам чесних демократичних виборів. Ми маємо підстави говорити, що кількість, характер, системність порушень чинного законодавства достатньо коректно порівнювати із попередніми виборами президента України 2014 року. Зокрема, мова йде і про агітацію в день тиші, і про підрахунок голосів ще до закриття дільниць, і про протестне голосування, тобто коли виборці навмисно псували бюлетені. Був бюлетень, який був... Через весь бюлетень був зроблений великий напис «Всіх розстріляти, окрім кандидата Х». І такого протестного голосування ми зустрічали досить багато, коли виборці викреслювали прізвища кандидатів, коли виборці вказували низку знаків мінус, коли розписували ці бюлетені в протестний настрій. Загалом Нацполіція зареєструвала майже 2 тисячі заяв про порушення на дільницях. Лариса Зубенко, Любов Кукла, Богдан Савруцький та В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал Інтер. Знову загострюється ситуація на сході країни. Трьох українських бійців поранено. Окупанти поновили мінометні обстріли. Били з 82-х і 120-х мінометів. Найбільше вогневих ударів із забороненої зброї на Луганщині в районі Кримського. Загалом за добу 18 обстрілів. Атакували найманці і сьогодні. Під ранок відкрили мінометний вогонь поблизу Верхньотурецького на Донеччині. Армійці вдарили у відповідь. У штабі зараз уточнюють втрати бойовиків. На передовій напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його матеріал далі. В основному вночі бувають одиночні простріли з їхньої сторони. Не так, щоб сильно прицельно, але над головою свистить. Передова в районі Авдіївки. Армійці кажуть, на фронті трохи стихло. Великі калібри мовчать та бойові дії тривають. Ворожі снайпери чітко дають це зрозуміти. Один вистріл визивають. Вилізеш, снайпер уже готов.
сидит на позиции уже, высматривает там бойничку или твою позицию, откуда ты должен вылезти. У нас тоже, ребята, не промах. Недолго їм осталось. Шахта Бутівка – одна із найгарячіших точок на фронті, під самим Донецьком. Окуповане місто як на долоні. Місцевість добре проглядається як з одного, так і з іншого боку. Скупчуватися надовго навіть в окопах небезпечно. Буквально ми відійшли минут 7-10 від старих позицій, де ви знімали. Вони по камерам це вичислили і одразу починають вже... Воги кидать. Цього чоловіка звуть Нідзат. Він командир однієї з позицій. За національністю – азербайджанець. За переконаннями – патріот України, якого ще слід пошукати. У 2003 році переїхали в Макеївку. Я займався спортом. Це отець там по своїм роботі переїхали. Я займався спортом. Спортивний інститут закінчив вище образування. І воєнна кафедра у мене теж при Національному університеті Донецькій була. До війни Нідзат ловив бандюганів. Майже 10 років працював слідчим карного розшуку в одному з райвідділів Донецька. Каже, тамтешню шпану та кримінал знав в обличчя як облуплених. Та одного дня, 2014-го, вони самі прийшли до відділу міліції озброєні до зубів у так званому російському воєнторзі. І бачити, чим вони займалися і яке безчинство було. Коли був коридор для співробітників міліції, ми цим використовувалися і виїхали з київським райвідділом Доброполя. Із тим, що Донецьк захопили російські найманці, чоловік не змирився. Пішов воювати і каже, серед його колег-патріотів було більше, ніж зрадників. У нас, виходить, штат був 110 чоловік, і 110 – 40 чоловік залишилось. І зараз ці люди, я знаю, 100% що сожаліють. Командир певен, в Донецьк він обов'язково повернеться. Адже має мрію встановити над своїм райвідділом український стяг. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Змінилися правила перетину лінії зіткнення на Донбасі. Тепер дозвіл стане безстроковим. Про це повідомили прес-служби Міністерства з питань тимчасово окупованих територій і СБУ. Заяви на отримання таких дозволів, які подали після 28 березня, автоматично не будуть обмежені жодним терміном. Документи ж надані раніше, діятимуть один рік. Щоб і вони стали безстроковими, із заявами на їхнє отримання слід звернутися повторно, але не раніше, ніж за 2 місяці після закінчення вказаного там річного терміну. Лефортовський суд Москви сьогодні розгляне апеляційні скарги 2 українських полонених моряків щодо відмови Росії застосовувати до них Женевську конвенцію, згідно з резолюцією ПАРЄ. Скаргу подали Андрій Ейдер та Андрій Артеменко. Напередодні 4 військовополоненим провели психіатричну експертизу, причому без присутності захисників. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, стан прооперованого Василя Сороки покращився. На руці вже зняли шви. Нагадаю, моряк отримав серйозні поранення під час атаки російських військових на українські катери у Керченській протоці. НАТО планує посилити присутність у Чорному морі. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Відповідне рішення можуть ухвалити 3-4 квітня на зустрічі міністрів закордонних справ країн блоку. Північно-Атлантичний альянс стурбований агресивною поведінкою Росії, її діями проти України, зокрема захопленням українських моряків і кораблів біля Азовського моря, заявив Столтенберг. Генсек додав, що судна НАТО і далі заходитимуть у порти Чорного моря. Жителі одразу 2 районів потерпають від бездоріжжя на Тернопільщині. Люди намагаються самотужки латати ями, але все ж сподіваються, що трасу полагодять. Минулого року ремонт розпочали, але новий асфальт довго не простояв. Чому? Дізнавалися наші кореспонденти. Дорога Бучач-Нижнів сполучає 2 райони, а ще Тернопільську та Івано-Франківську області. Нині це 50 кілометрів суцільного бездоріжжя. Тут не те, що капітального, а й навіть ямкового ремонту не було років 20. Постійно ремонт і ремонт, ремонт. Швидкої доїхати, довести абсолютно неможливо. Нема ніякого сполучення з обласним центром. Щоб хоч якось можна було проїхати, дорогу час від часу лагодять самі люди. Таким камінням, вапняком білим, який вже давно ніхто ніде в Європі не робить, а ми отаку робимо дорогу. Ями стають меншими, але від такого латання часто потерпають колеса. Якби він дрібенький був, ще півбіде. А якщо десь більший камінь, колеса ріже. Ну, вона сильно погана дорога. Автобуси ломиться, через день ремонт.
Від цієї дороги залежать 15 тисяч жителів довколишніх сіл. Людям усе ж пообіцяли її реанімувати. Щоправда, за умови співфінансування. Місцеві підприємства зібрали майже 100 тисяч гривень і оплатили проєктні роботи. Ці кошти благодійні могли піти на розвиток іншого якогось об'єкту чи іншого якогось капітального ремонту, але ми проплатили кошторисну документацію. На ремонт людям довелося чекати 2 роки. У листопаді на одній з ділянок розпочали роботи. За 2 мільйони гривень зробили 1,5 кілометра. Та нове покриття не пережило зиму. От, все, пішла дорога. На новій дорозі і нова латка. Місцеві активісти переконують, усе через недотримання шляховиками технологій. Ми з групою активістів-коробчан виїхали на місце робіт проведення. І ми були здивовані, що коли йде дощ, коли мжичка, робити дорогу, чи це не зашкодить. Люди телефонували підряднику, але той запевнив, мовляв, дощ ремонту не завада. Були порушення чи ні? І за чий кошт усуватимуть недоліки? Дізнатися це в замовника керівництва Монастирської райдержадміністрації не вдалося. Цьогоріч ремонтні роботи на дорозі планують відновити. Щоб полагодити 50 непроїзних кілометрів через Куропець, треба майже 80 мільйонів гривень. Однак на всі потреби Монастирського району планують виділити лише 12 мільйонів. Олексій Пшемиський, Жанна Дучак, Зенові Автонас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Сполучені Штати не продаватимуть Туреччині обладнання для винищувачів F-35. Обмеження запровадили через контракт Анкари на придбання у Росії системи протиповітряної оборони С-400. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на офіційну заяву Міноборони США. Зокрема, Сполучені Штати засуджують військову співпрацю Туреччини з Росією. Це перший випадок, коли США призупиняють співробітництво з іншою країною-членом НАТО. І ще одне голосування за альтернативні угоди Брекзиту провалили у британському парламенті. Депутати не вибрали жоден із 4 різних сценаріїв, який має розлучити Великобританію та ЄС. На думку міністра з питань Брекзиту Стівена Барклі, угода прем'єрки Терези Мей – це єдиний спосіб для країни зрушити з місця, оскільки парламент не може визначитися щодо іншого варіанту. Нове голосування вже запланували на середу. Збільшується кількість жертв лісових пожеж у китайській провінції Сичуань. Уже 30 рятувальників загинули в боротьбі з полум'ям. Вони опинилися у вогняній пастці після раптової зміни вітру. Пожежа спалахнула у суботу в горах на висоті понад 4 кілометри. Її гасили майже 7 сотень вогнеборців. Кількість загиблих від шторму у південному Непалі зросла до 28. Це принаймні 6 сотень людей постраждали. Стихія налетіла на райони Бара та Парса минулої ночі. Потужний вітер стер з лиця землі більшість домівок. Люди лишилися без даху над головою. Лікарні переповнені. Рятувальники досі не можуть потрапити у найвіддаленіші райони. Тож кількість жертв може зрости. Шторми – часте явище у цій місцевості на початку весни. 5 постояльців померли у французькому будинку для літніх людей. Ще близько 20 у лікарнях. 15 із них у тяжкому стані. У всіх підозрюють харчове отруєння. Працівники місцевого управління охорони здоров'я взяли на аналіз зразки їжі та опитали мешканців закладу. Керує ним приватна фірма, яка має мережу будинків для літніх людей у Європі. Я маю намір позиватися до суду. Сам я не зможу найняти команду юристів. Було б краще, аби решта постраждалих теж до мене приєдналися. Тоді б ми знайшли одного адвоката для всіх родин. Так, мою маму вже не повернути. Але треба щось робити з цим будинком для літніх людей. Адже те саме може статися і з іншими його мешканцями. Це неприпустимо. Чемпіонат із приготування бургерів серед шефів відбувся у Парижі. У ньому брали участь понад 300 професійних кухарів з усієї Франції. Переміг наймолодший. 20-річний Антоні Версе готував свій бургер 6 годин. Певен, що успіх йому принесла свиняча очеревина, яку він додав у страву замість традиційного бекону. На вимогу журі усі інгредієнти шефи привозили зі своїх регіонів. Це, на їхню думку, додавало бургерам місцевого колориту. Можна робити бургери з трюфелями, фуагра і іншими найдорожчими продуктами. Та якщо інгредієнти як слід не приготовані, у вас ніколи не вдасться хороший бургер. Тож навіть недорогі складники можуть перевершити трюфелі у тому разі, якщо ви знаєте, як із ними правильно працювати.
Не просто йти, а повзти, підскакувати чи викручувати ноги. Сотні жителів угорської столиці прийшли на марш кумедної ходи. Його організував місцевий освітянин до першоквітневого Дня дурня. Учасники акції спочатку добре розім'ялися, а потім дивували жителів Будапешта своїми викрутасами. Більшість людей імпровізували, але знайшлися й ті, хто тренувався, щоб скопіювати улюблених телегероїв чи коміків. Чесно кажучи, це надзвичайний суспільний досвід. Він допомагає людям думати по-іншому. Гадаю, що життя занадто серйозне, тож часом просто повикаблучуватись і розслабитися так добре. Сильні не лише тілом. У Йорданії незрячі атлети практикують бойове мистецтво джиу-джитсу. Боротися їм доводиться не лише з суперниками та власними страхами, а й за свої права. Чому, розкаже Анна Філь. Йорданські нащадки японських самураїв. Відточують прийоми самозахисту, практикують удари. От тільки ані свого супротивника, ані мішені перед очима не мають. Незрячі перед собою нічого не бачать, але відчувають тілом, розумом. Людина з вадами зору така ж, як усі. Може навчатися, досягати успіху, навіть перевершувати інших. І, звичайно, займатися спортом. Ці хлопці – перша йорданська команда з джиу-джитсу, у якій усі учасники вміють бачити руками. Тренуються вже майже 4 роки, утім запалу не втрачають. Займатися джиу-джитсу дуже цікаво. Відчуваю, що можу багато чого досягти. Я не стоятиму на місці, буду розвиватися. Досягнень у борців уже чимало. Останні 2 роки на рівних зі звичайними атлетами брали участь у змаганнях із джиу-джитсу. Серед здобутків мають і срібні, і золоті медалі. Нещодавно домоглися сприяння від Національної легкоатлетичної федерації. Ми б хотіли і інші види спорту пристосувати до потреб незрячих людей. Вони вільно можуть практикувати джиу-джитсу, адже у цьому бойовому мистецтві все відбувається зблизька. До того ж, учням подобається. Джиу-джитсу – це японське бойове мистецтво. Зародилося сотні років тому серед бідняків, які не мали зброї, щоб захистити себе. З часом отримало філософське підґрунтя. Головна ідея джиу-джитсу – піддатися, щоб перемогти. Заманити суперника у пастку, заплутати. Тож, правильно застосовуючи прийоми, навіть фізично слабший борець може подужати сильнішого. Я хочу, щоб люди з особливими потребами не боялися, а були активними. І фізично здоровим, і людям із вадами зору треба долати свої страхи. Йорданські правозахисники відзначають, у місцевому суспільстві людей із фізичними вадами досі не сприймають. Родини їх соромляться, роботодавці відмовляють у працевлаштуванні. Надії покладають на нещодавно ухвалені закони, за якими рівні можливості гарантуються усім. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.